Не дійшли до кордону з Молдовою кілометр. Прикордонники Чернівецького загону затримали групу ухилянців. П'ятьох чоловіків призовного віку виявили за 1 кілометр від держрубежу. Порушниками виявилися жителі Харківської, Полтавської, Київської та Чернівецької областей. Затримані розповіли, що заплатили невідомій особі від 7 до 8 тисяч доларів за незаконний маршрут з України до Молдови поза пунктами пропуску. Усі вказівки отримували дистанційно. Відносно порушників склали адмінпротоколи, пошуки організатора тривають.